без світла і тепла декілька днів, декілька годин. Пару годин може бути в день, там з 3 до 7, до 6. Минула зима стала справжнім випробуванням для українців. Уроки робимо при свічках. Та не зламала, загартувала і навчила. Свічки, ліхтарики, батарейки, запас води. І нині кожне місто і село готується до наступного опалювального сезону. Використовують весь досвід минулої зими та сучасні енергоощадні технології. Заготавлюємо тверде топливо, так як в нас твердотопливний котел. Запасаємось їжею, ну як завжди, це сахар, крупи, консервація. Це як завжди. На роботі маємо генератор, вже до всього готові. Вже вдруге Україна проходитиме холоди в умовах війни. І ця зима, за прогнозами експертів, точно не буде легшою за попередню. Стан наш нелегкий для всіх. Ми всі працюємо в штатному режимі 24/7. Всі підготовуємося, міняємо, готуємося. У нас є досвід по поводу блекаутів, які ми пережили, але ми вистояли. У Дніпрі тепловики звітують вже готові на 80%. Кажуть, місто придбало газову електростанцію на 1,5 мегаватта. Вона може працювати цілий рік без остановок. Вона має свою електроміністанцію, яка її підживлює для початку роботи. Це дуже унікальна установка. Одна така станція може забезпечити теплом 1,5 сотні багатоповерхівок, 5 медичних та більше 20 навчальних закладів. Під час короткочасних відключень він не так важливий. По-моєму, що після короткочасних відключень наше обладнання ще можливе там на кілька годин, там 4-5 годин, щоб опалення будуть люди спочувати, буде і не буде того дискомфорту. А от коли морози, там пускай, не дай Боже, там під мінус 20, то да, він буде задіяний, щоб була циркуляція теплоносія в мережах, і те опалення було в квартирах у людей. Міняють насоси та термоізолюють теплотраси, а ще чистять мережі в будинках. Комунальники кажуть, промивка систем – один із етапів підготовки будинків до зими. Оскільки інколи в міжсезоння люди замінюють батареї, можливо, там якась корозія виникла. І ще до того, поки туди піде гаряча вода, кип'яток, бажано промити кожний стояк. Готуються до зими і у Запоріжжі. Містяни перевіряють, чи справні ліхтарики та павербанки, і поповнюють запаси. Свічки, ліхтарики, батарейки, запас води. Все, більше нічого немає. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. Вірю в ЗСУ, вірю в те, що все буде добре. Кипить підготовка і в тепловиків, проводять планові ремонти мереж. Випробування всіх магістралей, виявляємо деякі ділянки, які ми не знали проблем, які при випробуванні вийшли з ладу, або ми бачимо, що вони можуть вийти з ладу. Ось на цій ділянці тепловики ремонтують частину трубопроводу. Допомагає в цьому спеціальна машина. Майстри кажуть, із такою помічницею працювати краще. Вона багатофункціональна. Тут і починається від генератор 220 вольт, сварочний пост, і двохпостовий, і багато всього. Тобто дана машина повністю обслуговує бригади. Працює комунальна техніка і на іншій ділянці. Частину робіт тепловики вже виконали. До майбутнього опалювального сезону прифронтове Запоріжжя готове на 70%, звітують у міськраді. Закупили майже на 80% генераторні установки для як об'єктів водоканалу, так і для об'єктів теплових мереж. На сьогодні ще разом з міністерством і з нашими міжнародними партнерами ми очікуємо на результат на закупівлі надпотужних генераторів, але також ми там розробили план ліквідації наслідків. Не гають часу і в тилових західних областях. На випадок блекаутів запасаються генераторами. Особлива увага лікарням. Операційна під'єднана до цих генераторів. Там є автоматичний автомат, яка перемикає світло, коли вимикається. Тобто ми себе впевнено почуваємо. Так само і реанімаційне повністю відділення, всі апаратури, вся під'єднана до зовнішнього цього живлення додаткового. Медики розраховують протриматися 10 днів, якщо станеться блекаут. Ми будемо держатися, все залежить від кількості резервного дизпалива. Якщо ми включимо джерела електроенергії, то нам на годину потрібно мінімум 100 літрів дизпалива. Отже, на добу 2,5 тонни дизпалива.
Крім того, утеплили будівлю, фасад, вікна та двері. За таким принципом готуються до зими й інші медзаклади Закарпаття. Є ряд закладів, які мають автономне опалення, тобто вони не прив'язані до газопостачання, це раз, і мають автономну котельню на території. На сьогодні понад 300 генераторів різних потужності, від, скажімо так, дрібних малих потужностей, які забезпечують роботу холодильників, холодильних установ для зберігання вакцини, так до потужних 200 кіловатних. У Міненерго кажуть, зараз по всій країні кипить робота, аби цю зиму пережити в теплі і зі світлом. Підготовка енергосистеми триває одразу по кількох напрямках. Відновлення об'єктів, які зруйновані. Це те, що можливо відновити. До наступної зими можливо відновити 1.7 гігават в системі. Це різні об'єкти. Друга – це планові ремонти, які відбуваються на всіх видах генерації. І, відповідно, відсоток різний. У міністерстві прогнозують, майбутній опалювальний сезон буде складним, адже Росія не припиняє свій терор і продовжує націлювати ракети та шахеди на мирні міста та інфраструктуру. Саме тому Україна має зосередити увагу на відновленні та захисті своїх енергооб'єктів. Інна Гогой, Олена Мендалюк, Ірина Ковальчук, Ігор Воробій, Роман Івашинов, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.